Вітаю! В ефірі експертна платформа НБУ. І сьогодні ми з вами говоримо про чергову серію нашого статистичного влогу. Нас часто питають про те, де знайти інформацію про монетарні операції Національного банку, а саме операції з регулювання ліквідності системи комерційних банків. І, власне, ми це сьогодні у влозі і розглянемо. Отже, ми з вами на сайті Національного банку, ми його традиційно називаємо новим, хоча він вже є основним сайтом Центрального банку України протягом місяця, і відповідно, я думаю, більшість з вас вже звикли саме до такого його вигляду, і де можна знайти інформацію про монетарні операції, власне, по операції з регулювання ліквідності системи комерційних банків, фінансової системи України. Для цього нам потрібно натиснути на розділ «Фінансові ринки». І одразу на горі ми бачимо перші два графіки, які, власне, пояснюють основний операційний дизайн монетарної політики Центрального банку. Ось, зокрема, на цьому графіку ви бачите, звісно, в русі монетарні операції НБУ з банками, а саме процентні ставки, всередині облікова ставка, ну і на 2% від неї відхиляються, відповідно, донизу ставка за депозитними сертифікатами overnight, це саме та ставка, за якою Національний банк здійснює стерилізацію або забирає з ринку зайві кошти. Ну і відповідно, якщо кошти на ринку потрібні, то Національний банк здійснює операції рефінансування або видачу кредитів, відповідно, в режимі overnight, тобто нічні гроші або на одну добу. Власне, ці кошти є на 2% більше, ніж облікова ставка. Ми з вами зайдемо в цей розділ, ну і з вами можемо побачити, зокрема, наприклад, історію цих показників. От я можу вам, наприклад, подати її, ну, скажімо, з початку 2018 року. Можемо побудувати такий графік. Ну і відповідно ми з вами побачимо, власне, як змінювалася облікова ставка, і ви бачите, що абсолютно паралельно з нею змінюються основні робочі ставки НБУ. Крім того, ми з вами можемо побачити діапазон ставок, він на сьогоднішній день від 15 до 19% за обліковою ставкою 17%. Ну, відповідно, давайте повернемося з вами до попереднього режиму і подивимося на інформацію, яка є тут на правому графіку. Це, власне, є щоденні операції, і на них я зверну особливу увагу. Справа в тому, що Національний банк і банківська система працюють, ну, в режимі регулювання ліквідності не тільки раз на тиждень, коли відбувається той чи інший тендер з розміщення або підтримання ліквідності банків, або навпаки, з мобілізації або стерилізації коштів банків. Ну і, до речі, щоб підтвердити, що такі тендери відбуваються, власне, щотижня, я вам зараз покажу їх графік. От бачите, підтримання ліквідності банків, будемо називати це так званий верхній тиждень, відповідно, що два тижні відбувається відповідна процедура. І можна те ж саме показати вам тепер на прикладі розміщення депозитних сертифікатів або стерилізації в ті ж самі дні, це п'ятниця, але вже по нижніх тижнях, якщо згадувати студентську термінологію, відбуваються відповідні тендери, відповідні аукціони. Ну і бачите, що операційний дизайн заточений таким чином, що кошти залучаються або видаються на термін 14 днів. Ну, загалом, цю інформацію можна побачити, зокрема, на графіку, вона представлена в такому наочному вигляді. Ми з вами можемо бачити, от пробіли це вихідні дні,
червоненьким, бачите, зараз таких днів небагато, коли більш-менш помітні операції з підтримки ліквідності або з видачі рефінансування. Ну, відповідно, ви бачите, що принаймні останні місяці, а загалом це набагато більш тривала тенденція, Національний банк переважно все ж таки здійснює операції з мобілізації коштів банків. В даному випадку, тут за виключенням оцих сплесків, які є тендери, як ви здогадуєтесь, це дати тендерів, це п'ятниці, відповідно, в решта днів це відбувається в режимі overnight. Де це все можна побачити? Можна побачити в першому посиланні, бачите зліва від графіка, регулювання ліквідності банків. У нас завантажується в екселівському форматі відповідний файл. Тут архів досить такий давній, можна дивитися за попередні роки. Ну і ми з вами бачимо, власне, статистику по цьому року. Зокрема, можна дивитися на окремі показники overnight, можна дивитися на показники тендерів, це по підтримці ліквідності, ну і відповідно з мобілізації коштів теж такі ж самі показники. Можемо навіть з вами порахувати з початку року, наприклад, який був загальний обсяг наданих коштів. Ну давайте за 7 місяців візьмемо, і ми з вами виходимо, що майже 85 мільярдів гривень коштів було видано у рамках підтримки ліквідності. Ну, а відповідно, оскільки ви вже чули від мене і, напевно, знаєте про те, що на сьогоднішній день ліквідність є надлишковою, то операції з мобілізації або зі стерилізації, вони є набагато активніше. Ну і відповідно, якщо ми з вами подивимося за ті ж самі 7 місяців, то ми вийдемо на показник набагато більший у 2 трильйони і 662 мільярди гривень. Тобто, відповідно, це зайвий раз підтверджує, що дійсно ринок на сьогоднішній день є профіцитним або ринок з надмірною ліквідністю. Ну і, відповідно, можна подивитися історію і по тендерах, по сумах і, відповідно, кількості банків, які приймають участь у цих операціях з регулювання з ліквідності, з якими, власне, і працює Національний банк на відкритому ринку. Ще дуже часто востребувана інформація, нас часто питають про те, а що з довгостроковими кредитами. Ну і, відповідно, довгими кредитами в даному випадку вважаються ті, що надані на термін більше 30 календарних днів. Справа в тому, що їх особливий статус такий, що Національний банк розкриває більш розлогу, більш детальну інформацію по цих кредитах, починаючи з 2014 року, і, власне, хто брав, на які суми і під який тип забезпечення. Ви бачите, що в 2019 році ще жодного разу не було історії, не було випадку видачі такої позики, такого кредиту. Остання позика видана 14 грудня 2018 року на 3 мільярди гривень. Ну, зайшовши в позначку архів, ви можете побачити всю історію. От я вам підтверджу, що, наприклад, в 2014 році, ви бачите, ми могли з вами побачити інформацію в розрізі банків, і вони вже нагадують ту інформацію, яка і зараз розкривається в тому стандарті. А, наприклад, ще в 2013 році, відповідно, не було деталізації по банках, була тільки загальна сума або такі брутто операції. От, власне, за допомогою сайту Національного банку можна з вами побачити всю оперативну історію і також архівну інформацію, яким чином Національний банк працює на відкритому ринку, зокрема з регулювання ліквідності. Я сподіваюся, наш сьогоднішній влог був для вас корисним. А тому не забувайте вподобати нашу сторінку у Фейсбуці. Ви можете подивитися плейліст з усіма нашими випусками на офіційному YouTube-каналі Національного банку. Ну і також заходьте на сайт експертної платформи у мережі інтернет. Адресу ви бачите зараз на екрані. Я традиційно вам бажаю неважкого робочого тижня. З нами легше. Па-па!